перші місця в хіт-парадах, музичні нагороди і звання живих рок-легенд. Ось вже півстоліття група The Rolling Stones на сцені і на перших сторінках таблоїдів. Багато в чому завдяки лідеру Міку Джаггеру. Він так само епатажний і енергійний. І на силу віриться, що сьогодні йому стукнуло 70. У колективу мільйони прихильників по всьому світу. І відзначати значну дату будуть не тільки на батьківщині ювіляра. На концерт у лондонському Гайд-парку перед днем народження Міка Джаггера не пустили жодну знімальну групу. Але в нашу епоху знімають телефоні. Це завадило всьому світу побачити, як без 5 хвилин 70-річний Джаггер бадьоро пробігає по сцені 100-метрівку після майже 2-годинного концерту. Ювіляр у відмінній формі. За півгодини до початку концерту до нього приходить особистий фітнес-тренер. І вони з ним розминаються, щоб Мік розігрівся. Ульрік Шредер, мабуть, самий вірний фанат The Rolling Stones. Він і сам як ходяча реклама групи. У маленькому німецькому містечку Люховгар Шредер відкрив музей Ролінгов. Він знає про всі примхи Міка Джаггера. Наприклад, про заборону вітатися з ним для тих, хто має доступ за сцену. Якщо я привітаю Міка Джаггера, це означатиме, що я сподіваюся, що він привітає мене у відповідь. А значить, хочу відняти пару секунд його безцінного життя. Безцінною життя сина простого вчителя фізкультури стала в 69-му. Вже тоді Ролінги почали називати себе найбільшою рок-н-рольною групою в світі. На їхніх концертах навіть дівчата нібито кричали голосніше, ніж на концертах Бітлз. Почалась якась хімічна реакція. Швидше почалася епідемія. Щоб уберегти дітей від цього розносчика бацили рок-н-ролу, матусі затикали їм вуха, якщо з машини, яка проїжджала повз, долинав голос Джаггера. Але в 70-ті навіть залізна завіса не була перешкодою для музики The Rolling Stones. Один із заражених – маленький Володя Шахрін, лідер гурту «Чайф». В дитинстві заслуховувався ролінгами. И я начал искать информацию 12-летним мальчиком, что такое Rolling Stones. И единственное, где я нашел картинку, это был журнал «Крокодил», где, собственно, Мик Джаггер был карикатурой нарисован, якобы какой он ужасный. Он мне очень понравился, я подумал, блин. Вот это мой настоящий герой. Рівно 10 років тому Єлизавета II виробила в лицарі цього справжнього героя. А він пожартував, що погано вихований, бо п'є чай в 3, а не як правильні англійці у 5. Взагалі, це один з найбільш хуліганистих серів Туманного Альбіону. Джаггера заарештовували за зберігання наркотиків, бійки або, наприклад, за те, що справляв нужду на стінку бензоколонки. Автор знаменитого логотипу Джон Паше згадує, наскільки міг приголомшити своєю появою Мік Джаггер. Он вошел в светло-зеленом длинном пальто, очень ярком. Мик сказал, рад познакомиться, а потом неожиданно упал прямо на спину, а затем вскочил обратно. Он немного сумасшедшим был время от времени. Цей божевільний після прочитання «Майстра і Маргарити» Булгакова загордив себе Воландом. Концерт сприймає як іспит власної спроможності. Друзі кажуть, у нього пунктик. Він завжди повинен відчувати себе найкращим. Втім, чи будуть ще концерти після нібито останнього у Великобританії Гайд-парку, невідомо. Планів у Джаггера багато. Наприклад, він знову хоче одружитися на голівудському стилисті і дизайнері Ліврен Скотт, І-46. Каже, друзі вже прозвали Ліврен Міс та коли вже. Ймовірно, після того, як Мік закінчить відзначати свій 70-річний ювілей. Мік був двічі одружений і має 7 дітей від 4 жінок. Друге розлучення влетіло співаку у копієчку – 50 мільйонів доларів. Заслуги The Rolling Stones і Міка Джаггера відзначені багатьма преміями та нагородами.